Доброго ранку усім, особливо тим, хто тільки тепер до нас долучився. Прокидайтеся, 7:37 уже на годинниках, і далі ми будемо говорити про інтернет. Ми нерідко це робимо. І поговоримо про, можна сказати так, експерта в мережі, Максим Саванецький. Саванецький – засновник сайту Watcher, який моніторить сайт всі соцмережі, ну я не знаю, ви напевно все, що відбувається в інтернеті, якісь від новинок до політики в інтернеті, що вони там пишуть, все це можна знайти у вас на сайті. І доброго ранку, Максим. Доброго ранку. І почати хотіли би з того, що грядуть до нас вибори в цьому році. І як політики будуть використовувати інтернет у своїх користях, задля своєї користі, якимось чином, ми поговоримо про це з Максимом. І власне, є така підозра, що будуть що негативну інформацію про людей можна зробити так, щоб її було тяжко знайти, негативну власне інформацію. Це так чи як це можна зробити? Дійсно, один з напрямків репутаційного менеджменту в інтернеті – це приховування негативної інформації про людей в інтернеті таким чином, щоб коли ви шукаєте щось про них, наприклад, пошукових системах, Google чи Yandex, ви не могли знайти її в перших, наприклад, 10, 20 чи 30 результатах. На першій, другій сторінці, мовно кажучи, які вилітають. Тобто, в принципі, люди, як правило, десь 90% людей далі за першу сторінку результатів пошукової видачі не заходять. І, в принципі, якщо зробити так, щоб на перших 10-20 результатах була тільки позитивна інформація про політика. Це стосується насправді не тільки політиків, це стосується і бізнесу, дуже часто компанії цим займаються. Вони ставлять на перший, це називається пошукова оптимізація, вони просовують дуже позитивні матеріали про себе в пошукових системах, і таким чином люди не можуть знайти про них негатив. Ну, якщо ви сильно захочете знайти, ви обов'язково це знайдете. Ну, а технічно як це можливо? Тобто, якщо це кількістю переглядів якось накручується, так? Ну, це багато чинників на це впливає. Один із найбільших чинників... Не можеш там подзвонити на кому-небудь Сергію Брину там в Google і сказати, слухай, ти можете опустити це трошки? Друже. Ми вам дамо 100 тисяч доларів тільки, щоб це було там на 28-й сторінці. Ну, насправді багато чинників на це впливають. Один з них – це кількість посилань на якусь інформацію. Наприклад, є новина про вас позитивна. Наприклад, про канал TVI – дуже позитивна новина. Якщо на неї розмістити дуже багато лінків з інших сайтів, то ця новина буде дуже високо знаходитися в пошуку. Тому це один з чинників, який впливає. Є багато інших чинників. Це тут, я думаю, не так важливо. У мене є знайомі, які таким чином заробляли гроші. Тобто десь там коментарі якісь на будь-яких різних сайтах, не знаю, там ЖЖ всякі, блоги різні. І яка завгодно тема про випічку якусь, і туди треба написати коментар, але якимось чином вплести туди оце посилання, щоб люди туди зайшли, і за це люди гроші отримали. Так, це саме воно. От в Україні цей ринок доволі активно розвинений. Він в першу чергу використовується насправді для корпоративних цілей, тобто коли компанії просувають свої сайти, коли ви хочете знайти пральну машинку чи, не знаю, там, ремонт в квартирі провести, коли ви вводите слово «ремонт» чи «пральна машинка», ви хочете, щоб сайт вашої компанії був на першому місці, щоб люди саме у вас купили цю пральну машинку. Тому цим дуже активно займається. Максиме, якщо вже зайшла мова про вибори, наскільки взагалі важливою буде роль інтернету на цих виборах? Чи вона зросте, чи вона буде якоюсь критичною для результатів? Я думаю, що роль буде дуже важливою. В принципі, всі політичні сили зараз дуже активно займаються підготовкою до розгортання своїх майданчиків в соціальних мережах. Займаються активним моніторингом того, що відбувається. Є досвід інших країн, коли, принаймні, технологічно, станом на сьогоднішній день, є розуміння того, яким чином можна в соціальних мережах шукати дуже активних людей, шукати своїх прибічників. Ну, а ми знаємо, що насправді революції, наприклад, робляться не мільйонами людей, а робляться тисячами людей, які з собою можуть привести там десятки там, чи сотні тисяч людей. Це один аспект виборчий. Другий аспект – це коли ми говоримо про сам процес виборів. Коли ми говоримо про інтернет, інтернет – це важливий чинник роботи з молоддю. Якщо ми розуміємо, що молодь на вибори не приходить, але молодь може бути, в принципі, доволі активною. Вона може впливати на своїх родичів, може впливати на своїх дідусів, бабусів, батьків. Тому що, я думаю, що в кожного з нас, там, хтось з родичів дуже часто запитується, за кого ж цього разу голосувати на виборах. І в цьому сенсі молодь може відігравати дуже важливу роль
навіть не стільки, як фактор тих людей, які прийшли на вибори і проголосували, як ті, хто впливають на волевиявлення їхніх родичів. І тому, в принципі, інтернет станом на сьогоднішній день може, ну, може використовуватися з такою метою для політичних сил. Але з цього кажуть, що там, здається, 16% приблизно людей, які постійно черпують інформацію, зокрема, про політичні, наприклад, події з інтернету. Тоді, як там понад 70%, для них це головне джерело – це телевізор. Підставимо це разом з надослідженнями, наприклад, правозахисних організацій, які моніторять ситуацію свободи слова, і всі кажуть, що за 2 роки фактично присутність опозиції на телеканалах зведена до мінімуму абсолютно. Отже, ну які ж тут шанси? Ну, інтернет, він насправді має 2 функції, якщо ми говоримо про політичне використання його. Перша – це інформаційна функція, і друга – це залученість людей в сам процес виборчий, тобто коли ми працюємо з виборцями. Якщо ми говоримо про інформаційну функцію, в принципі, у всіх є достатньо можливості для того, щоб активно працювати в інтернеті з виборцями чи просто з людьми. Єдине, що українці не є настільки інформаційно голодними, навіть в інтернеті. Якщо ми візьмемо 2 найпопулярніших сайти в Україні новинарних, це «Українська правда» і «Кореспондент», то їхня відвідуваність складає десь приблизно 1,5% української денної аудиторії в інтернеті. Тобто десь кожен тільки 60-70 український користувач інтернету заходить на 2 найпопулярніших сайти новинарних в Україні. А куди? Решта куди? А в принципі люди не читають багато новин. Тобто якщо ми візьмемо 20-ку найпопулярніших українських сайтів, я говорю виключно про новинарні сайти, так, які пишуть новини, то їхня сумарна аудиторія, в принципі, велика, але є багато людей, які читають кілька сайтів одночасно. Якщо ми візьмемо їхню виключно унікальну аудиторію, то вона складає десь 4-5%. Тобто, в принципі, люди в Україні, ну це не тільки в Україні, люди приходять в інтернет розважатися, а не отримувати інформацію. Значно більша аудиторія в соцмережах, якихось, напевно, і на Ютубі. Так, але в соцмережах, тут треба розуміти, що в соцмережах люди на новинарних сайтах не читають інформацію, а вже в соцмережах вони бурлять, думають про це, переживають. А ще, бачите, от недавно про це написав Вахтан Кіпіані, один з найвідоміших блогерів, ну і журналістів українських, який сказав, що от ми тут всі сидимо в Фейсбуці, нас у всіх там, умовно кажуть, чи є своя френд-група, френд-стрічка. І нам здається, що ми всі в темі, ми там обговорюємо якісь важливі події, а насправді майже всі сидять ВКонтакті, і це якісь зовсім інші історії. Я там цього літа був там в Туреччині, от подивися, яка в мене засмага. Та поведінка, яка притаманна українцям у соціальній мережі ВКонтакті, вона відповідає тій поведінці, яка є, наприклад, в американських там, чи європейських користувачів інтернету у Фейсбук. У нас дійсно Фейсбук – це більш такий інструмент політичний, це велика частина аудиторії Фейсбуку, це ті, хто раніше був дуже активний у LiveJournal, живий журнал, блог-платформа. І ці люди, ну той самий Вахтан Кіпіані, який, в принципі, з LiveJournal перейшов у Фейсбук і там активно теж працює станом на сьогоднішній день. І дійсно у багатьох людей складається враження, ну це таке саме, як я говорю про новини, тому що ті, хто дуже активно цікавляться політичними новинами, вони думають, що ось написала «Українська правда» про щось, і про це знає вся Україна, напевно. Так, насправді, люди цього, як правило, не знають, вони потім про це випадково дізнаються, можливо, якщо якийсь телеканал про це покаже, але не через те, що це написано в інтернеті. Ну, це як просто заклик до опозиції. Тобто, недавно, до речі, про це написав сам Вахтанг, що ви думаєте, що те, що там справді написала на кореспондент, це не всі знають. Беріть, друкуйте це там на А4 аркушах і ліпіть там листівки. Ну, от заклик до опозиції, про межигір'ю, умовно кажучи. Так. Я хотів в тому сенсі ще спитати, все-таки, що так багато, скажімо, українців сидять в контактах різних, це нормально, в принципі? Чи Фейсбук швидко розвивається? Мені здається, що там навіть в контакті це більше така якась аудиторія підліткова, молодша. Ну, якщо ми говоримо по віку, тут в Україні є 3 найпопулярніші соціальних мережі для українців. Тобто це ВКонтакті, далі йде Однокласники, тільки далі йде Фейсбук. Якщо їх по віку розподілити, то звичайно, що в Однокласниках трошки старша аудиторія, в Фейсбуку трошки молодше, ВКонтакті ще молодше, але не можна говорити про те, що ВКонтакті підліткова аудиторія, тому що аудиторія ВКонтакті складає близько 10 мільйонів людей хоча б раз на місяць заходять у ВКонтакті. Розуміло, що це не тільки підлітки. І тут, якщо говорити про Україну, ми маємо таку дуже особливу ситуацію. Ми маємо
глобальне представництво, наприклад, інтернет-ресурсів різноманітних, тобто це Google, YouTube, Вікіпедія, це ті ресурси, якими дуже активно українці користуються. І крім цього, є наш північний сусід, північно-східний, який в Україні користується дуже активно російськими джерелами, російськими сайтами. Наприклад, серед 10 найпопулярніших сайтів, якими користуються українці, тільки на 8-му місці знаходиться український сайт. На цього знаходяться російські або великі транснаціональні інтернет-бренди. Десь в схожій ситуації знаходиться, наприклад, Канада. У них так само, в них взагалі на 11-му місці перший сайт, який є канадський. В основному це американські сайти, тому що немає мовного бар'єру ніякого. І в цьому сенсі, але якщо ми говоримо загалом про поведінку, то Україна нічим не відрізняється від інших країн. Підлітки так само активно сидять в соціальних мережах, тільки в інших соціальних мережах. І роль ВКонтакті, звичайно, є високою, в першу чергу, через те, що вони першими почали на пострадянському просторі активно працювати. І друга річ, це, звичайно, великий архів різноманітного відео, аудіоконтенту, який є безкоштовний. Люди можуть туди потрапляти і отримати доступ, в принципі, до будь-якого фільму чи якогось запису. До речі, про базу, хотіла зразу запитати про цю базу, саме відео, аудіо. Ви би вийшли на вулицю, як зараз у нас маса хвиль по країнах таких, які за те, щоб, власне, залишити це все в вільному доступі, скажімо так, піратську цю всю продукцію. Ми ще на минулому тижні дуже дивувалися, тому що в Польщі, здається, тисячі людей вийшли на вулицю. Намагалися співставити цю ситуацію з українською і цікавилися, чи українці би вийшли так захищати цю всю піратську продукцію, яку кожен день якою користуються. Ви як думаєте? Я думаю, що ми ще не дозріли до цього моменту. Тобто, коли б в нас виникла ситуація з тим, що нам дуже важко отримати доступ до якогось контенту, тоді би люди, можливо, почали цим перейматися. В принципі, станом на сьогоднішній день в українців нема проблем для того, щоб отримати, завантажити будь-який фільм, який щойно вийшов в прокат, отримати доступ до будь-якої музики. Коли почне з цим виникати якась проблема, можливо, люди почнуть цим перейматися, але зараз я взагалі не бачу навіть такої проблеми для України. Треба співати якісь насправді оди піратам, тому що я так думаю, якби там на початку 90-х не було б тих всіх піратських міні-телекомпаній, які там просто по кабелю крутили супутники, я думаю, по-перше, б нас би всі б досі слухали щось типу, якоїсь такої махрової попси абсолютно, тому що просто відкрилися очі. Я по собі це пам'ятаю, коли запустили Super Channel, там, знаєш, у нас просто на районі, і ти раптом пізнав, що є там Red Hot Chili Peppers, купа всього в живому ефірі. Оце просто відкрило. І зараз те, що українці, що за 60 євро ми готові зараз піти там купляти, наприклад, диски в магазині? Думаю... Не готові. Тут, напевно, тут є проблема в тому, що повинна бути, в нас немає навіть можливості і дешево купувати. Тому що в багатьох країнах, наприклад, звукозаписуючі компанії чи ті, хто фільми продають, вони роблять суттєві знижки. Якщо є відчуття, що в цій країні, наприклад, люди доволі бідні, роблять для них дуже велику знижку, наприклад. Хай вони купляють по 5 доларів щось там, чи по 4 долари. Але потрошки їх привчають до використання непіратської продукції. В Україні, в принципі, такої проблеми немає. Дорого або безкоштовно. Українців зараз виникає, я так бачу, дуже часто серед там в тій самій Франції, стрічці друзів у Фейсбуці, коли всі почали активно користуватися цією Google-поштою, а зараз якраз той період, коли в багатьох закінчується місце. І постає питання або платити за додаткове місце, або перебиратись на якусь іншу пошту. І от всі починають думати, це ж треба заплатити. Там, здається, невелика якраз сума. Я нещодавно платив, це всього лише 5 доларів, 40 гривень. Я думаю, що для багатьох, я не знаю, ми можемо говорити про там різні статки людей, але я думаю, що там, якщо ми говоримо про Київ, 40 гривень – це 2 кави випити, чи 3 кави випити, значить, того, де її пити. І ви будете мати втричі більший обсяг тої ж самої Google-пошти. Тобто це не проблема, але те, що люди тратять дуже великі гроші на своє повсякденне життя і інколи економлять на сірниках, це, звичайно, проблема. Але це, так мені здається, що трохи іноді обурює когось, як це, треба заплатити за вільне місце в пошті. Таке якесь поки що. Але недавно у нас була крихітка в студії, яка розповідала, що вони виклали на свій каша сальцова. Виклали на свій сайт альбом. І
Так. Виклали альбом, і ну, два варіанти було. Один можна безкоштовно завантажити, інший заплатити гроші. І я зразу перше питання було, чи хтось платить, тому що ну, коли вибір перед, грубо кажучи, там безкоштовним чимось і цей, то а вона каже, завантажують, як не дивно завантажують, тобто, можливо, привчаються. Я просто порівнюю там, іноді заходиш, потрібно якусь статтю на якомусь Wall Street Journal прочитати в там, відомих виданнях. І треба заплатити, ну, передплата інтернет-видання. От в Україні з цим поки що справді немає проблем, тому ми, напевно, я думаю, що тут суттєвий допомогу українцям в цьому сенсі зробила компанія Apple. Ну, завдяки тому, що люди дуже активно починають використовувати її продукцію, ну, зокрема, портативні пристрої, смартфони. Люди, дуже багато людей потрошки починає втягуватися в процес, що можна щось за $1, за $2 купити. Якийсь додаток для свого мобільного телефона. І, в принципі, ну, психологічно, Apple Store, коли людина починає, я знаю багатьох людей, які $1 почали платити, з часом в процес втягуються, і це нормально. Тобто повільно, але впевнено ми до цього рухаємось. Ми продовжимо розмову після реклами.